Парфюми американського бренду Dosier, чоловічі та жіночі. Ціна за одні парфюми 399 гривень. Всього в лоті 24 одиниці. Кожного аромату по 2 одиниці. Ось такий класний є магніт. Дуже шикарні аромати. Всього в лоті 24 одиниці. Аромати ви можете побачити в описі під цим відео або на екрані. 50 мл. Дуже класні. Ціна лоту 9576 гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua.